Так звана шкіра дракона вкрила води поблизу Антарктиди. Так учені називають льодовий покрив, що зовні нагадує луску. Вчені кажуть, таку дивовижу створює сама природа. Під час інтенсивних вітрів поверхня води постійно підіймається і швидко замерзає. Так прошарок за прошарком, утворюючи шкірку. Востаннє природа малювала такі візерунки біля Антарктиди 10 років тому.